добиратися до Рівного. Я просто була там. Заходить якраз двері. Начальник обласної знову. Андрій Лозовий, народний депутат. Тут ще зі мною два народних депутати. Дмитро Лінько, Ігор Мосійчук. Перший заступник голови профільного комітету вашого. От дивіться, ми зараз за Річному в райвідділі міліції маємо чисельні скарги, не тільки нам, а іншим депутатам, і не тільки з нашої фракції, про те, що в Зарічненському районі співробітники МВС кришують незаконний видобуток корисних копалин. Приїхали в райвідділ міліції, начальника нема, ВО начальника нема. Ви зупиняли людей, які їхали? Зупиняли, так. Я не зупиняв. Автобуси, ви приїхали перевіряти громадську безпеку, чи як ви сказали там? Автобуси, мікроавтобуси стояли біля магазину «Все для дому». Ви приїхали з воєнкомом всім давати пов'язки, щоб люди розійшли? Я приїхав перевірити, з якою метою є масове скупчення. До вас в гості приїхав. До мене особисто. Покажіть, вилучений бурштин, вилучені пункти. Беру міністра і зніму з вас погони. Ви не маєте морального права після Майдану робити і похмилятись мені в очі. Значить, дивіться, сорі, Ігор, вибач. На ходу зупиняють людей, вимагають на ходу прямо, вимагають у людей особисті дані. Це як? Хто це робить? Щоб на моїй рідній Рівненщині таке творилося, людей зупиняють просто на ходу за те, що вони прийдуть. Ви не правоохоронні, ви правоохоронні. Хто дав команду зупиняти людей? Чітке питання. Не треба тут клеїти дурнятись. Ну, якщо ми будемо кричати, то розмови не буде. Причому тут кричати? Відповідайте на питання. Хто видав? Кого зупиняли? Якщо будете зупиняти людей, то ви тут працювали. Це видав хто? Шановні, ви не зупиняли, він до нас підійшов. Повістку видав воєнком. Ви були в АТО? Ні, я не був. А я був, і він був. Цей контужений. Рапорт готові написати? В АТО? Да. Можливо. Можливо чи можливо, готові? Так чи ні? Треба подумати. Так він... Тоді пиши, стой, якщо ти думати будеш, пиши рапорт, пішов вон отсюда. Пішов геть з служби. Ти не маєш морального права служити, якщо ти думати будеш. Подивіться, приїхався в поліцію. Медицинку смотри, нічого. Якщо я не помиляюся, про мобілізацію військовий комісар може в любого чоловіка. Так що в тебе не дав? Що людей, які їдуть сюди, та своє законне право спитати в міліції, що відбувається в районі? Їх ловлять на ходу, беруть дані на ходу. На ходу виписують повістки. Які мають запитання зараз до виконуючого обов'язки начальника райвідділу, проходьте в актовий зал. Там його можете разом з приєдністю задати всі запитання. Ні, до нас він зійде сюди. Тому що в мене до нього публічні з преси питання, правильно. Я хочу, він щоб... він публічно відповість, не але там, ви можете... Не там він буде... Ви приїхали, його нема на робочу місці. Він покаже те, що мені необхідно. Хорошо. Хай сюди приїжджає. Депутата і його люди чекають. Будь ласка, проходьте в зал. Ви що, взагалі він нюх потеряв? Пішли в зал. А ми йдемо. Так запишіться. Ви що, народ тримати ніхто не буде. Якщо буде нас не хоче спускатися, то ми до вас піднімаємося. Ви самі піднімаємося. Я народний депутат, заберу. А ще спостирай його, заберу. Приберіть руки. Заберу. Пропусти журналіст. Піднімаємося. Питання перше. Скільки кримінальних справ порушено за незаконний видобуток бурштину? В цьому році, напевно, 3 кримінальних справи.
всього. Уже направлено до суду. Ні. Я... Порушено на даний час 9. 9. Так. Добре. Чи вилучався бурштин під час... Вилучався. Де він зараз? Він зараз в кімнаті зберігання. Я розумію, що люди його побачити не можуть. Я, як перший заступник профільного комітету, як народний депутат України з колегами, хочу, щоб прив'явили. Ні, я не дам ОСА, я дам посвідчення і цього достатньо. Я прошу вас знайомити, я вважаю тоді, що його немає. Особисто вам. Це друге питання. І третє питання, яке хвилює весь район. І взагалі вже й державу. Бо сьогодні це питання на колегії в міністерстві піднімалося, президентом порушувалося. 9 справ з початку року, півроку, це все рівно, що нуль. При тих масштабах, які відбуваються тут при видобутку бурштина. Тому у людей виникає питання, я людей в цьому не зовсім підтримую, я маю іншу позицію, але питання людей абсолютно логічне. Чому ті, хто платять певним кримінальним авторитетам, їх міліція не затримує, а тих, хто не платить, на них ці 9 справ складається? Чому так? От дивіться, зараз чому така вибірковість? Давайте я тепер дам відповідь і поясню далі. От у мене зараз, наприклад, ситуація. Є таке в мене село Олександрове. Зараз в мене стоїть там пост міліції, щоб не допустити видобутку бурштину. Зібралися жінки, які категорично сказали працівникам міліції, або вони звідси від'їжджають, їхні чоловіки будуть займатися бурштином. Або вони зараз перекинуть машину і будуть побиті працівники міліції. О, дивіться, далі. Оформлено це. Народні депутати можуть глянути. Ні, журналісти. Ну вони не мають права. Покажіть, будь ласка. Вони не мають дозволу на розповідати. Є тут державна. Вважайте, це я камеру заніс. Одну камеру покусили. Ні. Люди мають бачити. Народні депутати, хай подивляться все. Вони не мають права. Це право. Маліться двері. Це право. Так, все. Давай, я далі підвижу. Відеозйомку телефону теж, будь ласка. Ні, тут він він хоче, знімає, хоче, ні, це вже його право. Рисунки. Закони читають. Вони не мають права. Там знаходиться 9 помп. Ну, давайте. По яким, ну ви знаєте, технологію водою пробивають і таким чином набивають бурштинове каміння. Помп всього 9. Люди, які тут живуть, бачать, що відбувається. Да. За 2 роки, правильно ви кажете, за 2 роки вилучили тільки начебто 9 помп. Хоча в районі їх працює, за оцінками людей, які орієнтуються в тому, що тут відбувається, десь 300. Тобто в районі працює десь 300 помп по нелегальному видобутку бурштина. Отут склад речових доказів відповідно по цьому злочину. Їх за 2 роки наша доблесна в лапках місцева міліція умудрилась вилучити аж 9. Хоча я певен, що насправді вилучили не 9, вилучили набагато більше, віддали ті помпи, або попродавали ті помпи, або віддали працювати своїм. Тому що про те, що міліція, так само як прокуратура, як СБУ кришує незаконний видобуток корисних копалин, зокрема бурштину, знають всі. В день вилучається тут, видобувається сотні або тисячі кілограмів. За 1.5 роки ви знайшли порушень на 2 ну, не ви, я працюю тільки з 9 квітня ну, цього року. Навіть з 9 квітня. Ми після цього поїдемо дивитися оці всі копанки. Да. І я впевнений в тому, що ця діяльність не те, що не задовільна. Це просто злочинна діяльність. Та, до речі, це Китай може подарити. Подаріть, так, да, я теж. Я колекціоную Китай. Кому? Андрію подаріть. Він любить. Ти китайський? Китай.
Я не фахівець, на жаль. Дайте, я фахівець. По-моєму, все-таки не Китай, дякую. Я свої не віддам, бо це подарунок. Хорошо. Не дешевше все одно набагато. Хороший крокодил, оригінал. Да, по-моєму, оригінал. Я покажу, у мене є знайомий. Та ти що, ти що? А, це серйозно. Ти що, колекціонний оригінал. Да. От подивіться, да? Прокурор скромного Зарічненського району, носить часи Брайтлінг, лімітована серія для Бентлі. І не жалко ж подарити такі. Да, подарував мені. Я їх думаю, що це буде справедливо. Я не вважаю, що депутат має право воюючої країни носити такі години, хоча мені подобається, якщо чесно. Я коли ми поїдемо на фронт, ми десь раз-два тижні їздимо, я подарую комусь місії, правильно? Правильно. Подайте чоловіку годинники. Ви це китайська копія. Скільки коштує? Скільки коштує китайська копія? Ні. Так що як подарував? Він подарував, говорить, я мав... Просто совісний чоловік, а ви будьте совісні, не кайте. Це не є копія. Ага. Мета одна. Дуже гостро в суспільстві, в тому числі в цих регіонах, поставило питання незаконного видобутку бурштину. Це питання піднімається в Верховній Раді, піднімається президентом. Сьогодні президент на колегії МВС підняв це питання. Плюс до нас звернулися громадяни, мешканці Зарічанського району, що частині дозволяють видобувати. Тим, хто сплачує певним кримінальним авторитетам, які діляться з працівниками міліції. А частині, які не сплачують, то їх забирають. А повертають тоді, коли знову ж таки кримінальним авторитетам дають. Ми приїхали, наша мета була чисто юридична. Ми хотіли побачити кількість справ, і ми почули принаймні, бо так і не побачили, що їх 9. Побачити кількість вилученого бурштину. Нам повідомили, що 2 грами, ви це також чули. Це не то, що насмішка над нами, це насмішка над усіма людьми.